депортація всієї Русні к чортової матері через той Керченський міст, його завалити, щоб ніхто пізніше не заплив, крокодилів запустити, звільнити територію повністю. Привіт, глядачі регіоналіті. Сьогодні черговий випуск, неділя, закінчився робочий тиждень, який пройшов під знаменем російської агресії, зустрічі Путіна з Байденом, з переговорів Зеленського з Макроном, також з президентом США. Це все обговорювалось на різних площадках, в тому числі на каналі Skripin.ua. І ось це все, якби, щоб підітожити, підвести отаку от риску жирно під цим всім, крапку під всіми цими жахливими і не дуже тривожними новинами. Ми сьогодні поговоримо про новини із сел та регіонів, про ті новини, які справді хвилюють звичайних українців. Сьогодні ми втрьох. Сьогодні відсутній Назар, я не знаю де, тому його сьогодні буде знову заміняти от броколі. Будь ласка, знайомтесь, це Назар. У Сашка новий сьогодні фон. У Романа на фоні цвіте гіацинт, я так розумію. Це гіацинт. Що у вас? Решетилівський, автентичний килим. Йому близько 50 років, заздріть. Ви тільки що дивилися програму «Міжнародна панорама» від Ігоря Житомира. Ну а тепер регіоналіті. Перша новина на сьогодні, вона вже фігурувала в нашій передачі, але це виявилося сіквелом. Це новина, яка отримала своє продовження. Значить, колись давно... Це новина в розвитку, Ігор. У професійних новинарів називається новина в розвитку. Окей, я зрозумів. Я не є професійний новинар, тому от Роман підказує. Значить, дивіться. Колись давним-давно ми проговорювали новину, яка звучала так, що на Тернопільщині священник розрубав пеньок і заявив, що знайшов всередині нерукотворний образ Христа Господнього. Ось як це виглядало. Оцей пеньок стояв в церкві Бучача. Прихожани приходили, все добре, зцілювались. І ось, нарешті, на цьому тижні цей пеньок дав ще один віток. У церкві Бучача повідомили, що на розрубаному пеньку, де знайшли нерукотворний образ Христа, починає проявлятися лик Христа. Ось як це виглядає. І напишіть, будь ласка, в коментах, чи бачите ви тут лик Христа. Та, ні, хрест я бачу. У мене питання виникає, звісно, його походження, чи вірити священнику, що це таки розрубав і побачив, чи він застосував механічні засоби для цього. Не може священнослужитель брехати, тим паче став проявлятися ще лик Ісуса Христа з такими новинами. Абсолютно точно треба бути обережніше, тому що ми пам'ятаємо 2016 рік, Чернівецьку область, коли проявився лик Богородиці на стіні одного з будинків. Так, а де там лик Христа? Хрест бачу. Це загадка Жака Фреско. Де священники з церкви Бучача побачили там лик Христа? Я бачу ніби туфлю на підборах там згори. Оце я бачу. Священний лик туфлі на підборах. Бачиш? Туфля проявилася, так, абсолютно точно. Це, напевно, туфля вже проявилася, коли сталася прем'єра «Будинок Гуччі». Це божа туфля, божа туфля. Роме, там просто дивись, у церкві Бучча, там, типу, СММники, які цим займалися, очевидно, вони обвели червоненьким. Бачите, там, червоненьким вони обвели. Бучич, Бучич коньяк такий. Це, Це було до цього, якраз до того, до публікації. Вони обвели оце, бачите, таке чорненька пляма, і всі думають, що оце лик Христа, але ні, він трошки правіше. От подивіться, бачите там такий, типу, як голова. Оце, на думку священнослужителів, це є лик Христа. І ось один з наших підписників, я ж кажу, намалював схему приблизно. Ладно, там з Христом, там все ясно, він очевидний, і заперечувати, що це хрест, ні в який спосіб не можна. Походження нерукотворне, як нам стверджують, ми перевірити, на жаль, не можемо. Але далі я згадую своє дитинство, коли тобі клеїли там шпалери з абстрактним малюнком. Та? Ну, десь ти лежав напроти шпалер з абстрактним малюнком. Ну, щось таке, намазано. Кожна дитина з нормальною фантазією починала вбачати десь абриси чогось, якісь тварини, людська подоба і так далі. Коли ти лежиш на спині, на зеленій траві влітку, дивишся на хмари, де ти там можеш знайти верблюда, я не знаю, слона, і лик Христа в тому числі. Бог дивиться на тебе. Пам'ятай про це. Не розслабляйся. Бог всюди. Узрій!
у цвій своє будуще! Амінь. Амінь, брате. Але повертаючись, колеги, до тези, чи це брехня, чи ні, я хочу вас запевнити, що я вірю, тому що я от буквально сьогодні, от я приїхав тут в село, пішов, розрубав, ну теж мені треба було затопити грубку, я розрубав дровеняку. А там філарет. Ёб твою мать, красотища какая. Подивіться, тут щось почало проявлятись, але я не знаю, що це. Я, ну, до кінця не проявилося, але я спостерігаю за цим. Я не знаю, може у вас є вправи, якісь версії. Вправи або з алгебри, або з геометрії. Тобто це система координат. Тобі Бог послав координати, куди тобі йти. Каже, іди по координатах в системі X, Y, Z. Z тобі прийти пізніше. Там уже був. Справа в тому, що мені... Ну, не скажу, що не найгірше. Чесно, не найгірше місце, але вдруге ходити туди не буде. Тож я щиро вірю в те, що це дійсно так. І люди щось хочуть бачити, як завжди, знаходити прості відповіді на складні питання. Бог з ними. Тебе теж не рукотворне там, та? Ну, це... Не... Нерукотворне. Це ж знаєш, проявилося. Саме і далі ще... Боже, які дива, в який час живемо, які так, знаки посилає так. Нам Господь. Амінь, майбутні володарі світу. Чудеса. Буквально зараз, чекай. Поки от ми з вами говоримо, проявилося ще. Ну, дивіться. Дивіться. Це просто диво в прямому ефірі. Ми бачимо зараз абсолютно ексклюзивний матеріал Сашко зараз. Мало того, що він довів, що священик з Бучича не бреше, тому що дійсно може проявлятися отакі от нерукотворні букви, образи Христа, в даному випадку от координати X, Y проявилися. Так ще й зараз в прямому ефірі продовжує проявлятися на... Ігоре, хвилинку, підказують з апаратної, що це шхуна. І знову-таки це про напрям руху. Шхуною на от туди в ті координати. Я буду спостерігати, обов'язково в наступному випуску скажу, що проявилось до кінця. Справді, це величезна заявка на успіх, тому що всяких убогих і таких от різні девіативи колекціонує Діма Гордон. Ну, типу, от він там чумака розказував, там у нього баба Параска чи Прісія, не знаю, якась там щось лікувала. Зрештою, Кашпіровський в нього в фаворі, каже, що це великий лікар. Я не здивуюся, якщо ми побачимо інтерв'ю випадково, такий сидить Гордон, Саня Подуфалов напроти, він де: Олександр, я завжди вірив, що ви знаменитий екстрасенс. Розкажіть, як це случилось? Як ви йшли к успіху? Цим поліном я вже вилікував десятки людей. Ніхто не вірить, що це ручна робота, тому що це не рукотворне. Я навіть кидав його у вогонь, і що? Ух ти! Не згоріло. Неопалима... Підпалити просто, тому воно не згоріло. Так? Неопалима дровеняка. От і все, на такій божественній ноті з інтерв'ю Гордоном. Ми переконалися, що дива існують, ми переконалися, що священики в Бучичі не брешуть. Саньок нам це все довів. Довів нас, їдемо до другої новини на сьогодні від Пенька. А ви можете, до речі, написати, чи вірите ви в те, що цей хрест нерукотворний. Ми от віримо. Одна з найбільш резонансних новин цього тижня в регіонах звучить наступним чином. Харків'янин отримав дозвіл на реконструкцію квартири площею 60 квадратних метрів та прибудував торговий павільйон на 1200 квадратних метрів. Ось як виглядає це розширення квартири, ось як це виглядає ця реконструкція. Одразу припускаю, що по кольорах, по всім, по структурі це нагадує АТБ. Тобто фактично харків'янин прибудував до своєї квартири АТБ. Та це, в принципі, хата директора АТБ. Це у нього кухня. Це реально новина чи це фейк? Ну, як це фейк? Романе, по-перше, ми не видаємо фейки, а по-друге, це написала на своїй сторінці Facebook ДІАМ. Це свіжостворена Державна інспекція містобудування України. Це та, що з'явилася замість ДБК ДІАМ. Вони в себе на Фейсбуці от розповіли про те, що вони оце знайшли, викрили і проведуть там перевірку.
Такий результат реконструкції квартири головні інспектори ДІАМ виявили під час виїзду. Виявили, розумієш? Ні, тобто не було. Реаль... Ні, хлопці, там це реально не фейк. Та? Тобто це от так от воно пішло розширення. Тобто, знаєш, це краще, ніж цар балкон. От, однозначно. От стопудово. От краще вже під виглядом квартири на районі збудувати своє АТБ, типу бізнес, все. Це ж не МАФ, це ого, цілий магазин. Парковка, вон, дивлюсь, нормально. Там кондиціонування, то повітря, все. Все гаразд. І от, ну, явно краще, ніж цар балкон. Але, зважаючи на те, яка у нас архітектура, це вже, бачу, новобудови, це новий район десь в Харкові. Очевидно, схоже на Журавлівку, ну, неважливо. От, і зважаючи на те, що будували панельки, і там, де люди намагалися щось прибудувати, то іноді навіть я не шкода, коли до панельки, знаєш, прибудували таки ледь не ще одну хату поруч. Панельку горизонтально. Так, ну, вже не панельку, сцегли. Люди ж, ну, не, вони не дурні. Думай трохи, на що йому панелька. Він панельці йому дали, типу, якесь гніздечко. А далі таке прибудова цегляна. Спочатку кухня, потім ще кухня виноситься вперед, а то стає кімнатою. Знаєте, бачили коли-небудь? Ну, це такий реально апогей цього балконного, балконних цих істерик. Які... Може він здавати буде, слухайте, я так подумав, знаєш, здається квартира. Ну, квартира, скільки ти? Скільки? 1200. 1260 квадратів. Да, приведе там дівчину додому. У мене там акваріум вдома, там рибки приходять, а там типу, коропи там плавають. Одним словом, так робити не можна, але, ну, з точки зору закону. Але, чувак, це краще, ніж цар балкон, і, очевидно, це просто якийсь магазин збудований. Як чувак просто вирішив дурачка закусити, бо кому там треба це в новому районі, в новобудовах, хто буде перевіряти. А тут прийшли хижі до грошей, типу представники, як воно називається там, тепер, колишні БТІ, тепер як? ДАБІ, може він думав, не помітять. Це логічно, ти знаєш, що у нас не помічають багато чого. Ти знаєш, прізвище Микитась тобі щось скаже? Щось каже, але треба згадувати, що. І не тільки Микитась. Ти знаєш, що в Києві понабудували, причому при живій, чинній владі, понабудували житлових будинків, це не прибудови, це не реконструкція, понабудували купу будинків без дозвольних документів, і потім вже де-факто їх ставлять на облік і підключають до комунікації. Тобто абсолютно, ось в такий спосіб. Це такий схематоз, в мене знайомі так селилися, типу, знаєш, вони ж стараються дуже швидко заселити людей, потім, типу, такі... А потім обурені мешканці виходять, ми нас висідають, ми купили цю нерухомість, знаєш, типу, ну це ж не еліта, навіть центр, це навіть краще, тому що люди житло дістали. Влада, тобі що, жалко, підключіть до комунікації. Ми, ну, насправді це шахрайство вищого рівня, і на цьому тлі цей магазин нещасна, ося собача будка. Коли колишній президент п'ятий запитував, ви хоч собачу будку збудували, чувак взяв до керування, до дій. І збудував ліпше, ніж собачу будку. Цілий супермаркет на районі. Подумав про себе, про сусідів. Красиво зробив, оздобив. Не по-жлобськи, не балкон. Магазин. Все, підключайте до комунікації. Купуй в АТБ! Харківська бригада по демонтажу вже виїхала. От. Не факт. Це... Абсолютно не факт. Давай заб'ємося от, на пляшку, яку нам винен Назар. Оце брокколі нещасне. І на його пляшку заб'ємося, але питання в тому, що давай заб'ємося на те, що це не розберуть. Ніколи нам не треба розберуть, дізнатися, де воно розташоване, його не розберуть, його не ліквідують, і навпаки, ті, хто приїхав негайно, значить, з інспекцією, вони ще йдуть в даляху. Так уже немає інспекції, вже немає ДАБІ, це вже ДІАМ, це вже новий абсолютно орган, там всі нові люди, які хабарі, що ви кажете? По-любому рейдернуть, ну, зато чувака буде свій власний вхід в АТБ. Окей, давайте. Я повірю. Я буду вірити в ДІАМ, я буду вірити в справедливість, і я вірю, що винні будуть покарані, або і це АТБ. Ну, я не знаю, чи демонтують, тому що, здається, от за статистикою в Україні ще не демонтували жодного об'єкту, того, навіть, що типу присадив. Навіть будинок Монстр на Подолі не демонтували. Присадили ДІАМ, але я все одно. Я буду тільки вірити в ДІАМ, буду вірити в справедливість. Роман, ні, окей, ми можемо спорити це взагалі. Це на питання. От і все. Їдемо до наступної новини. Знову їдемо.
наступна новина, в якій кожен з вас точно себе впізнає і трошечки позаздрить головному герою. Зниклого жителя Луцька, якого оголосили в розшук ще тиждень тому, знайшли неушкодженим на дачі. Він відпочивав від цивілізації. Це звичайно, дуже з авансом називати Луцьк цивілізацією. Вибачте, є Луцьк. Я ще заліз на зараз. Я Луцьк, це дуже цивілізація. Я дуже люблю Житомир, звісно, обожаю. Ну, просто, ну, Житомир... Житомир – архітектурна перлина України. Цю новину прикольно було б дати, знаєш, за тією, що вона йшла підряд, коли у Луцьку водій маршрутки забув, куди їде, і потім одразу ця, що в Луцьку, чувак, він нарешті він... знав, куди він їде. Ну, тобто він просто тікав від всієї цієї хуйні, яка робиться кругом. При тому, що він заявляв своїм родичам, він каже, він типу, там написав Західнет так стисло, типу, він повідомляв, що хоче відпочити. Але я точно знаю, як це було. Він сказав, типу, там, Ніна, там, ну, без матюків, да, типу, все, я вже не можу. Це вже Ніна отут подумала, мені, ну, це Луцьк, ця цивілізація, це Луцьк, оці от магазини, а тебе? Це вже отут це сидить. Ні, не твій борщ сраний, і діти ці в школі, ці тіктоки, мене отут за все. Ти в Луцьку взагалі, що ти тут виступаєш? Я вам кажу, я не виїжджав в Житомирську область в житті. Дай на питання, ти в Луцьку був? В Луцьку не був. Тоді чого ти свистиш? Оце ти придумав зараз таке, що... Я кажу, що чоловіка задовбало все, цивілізація, навпаки. Подивись на 200 гривень. Я знаю, що там, замок Люберта на 200 гривень. Молодець, боже, сідай 5. Як би написали, знаєш, мої колеги-журналісти з цих от всратих телеканалів, які, типа, лучани масово втрачають пам'ять. Ну, знаєш, типа, той забув, куди їде. Той пішов відпочивати, забув, де він. Задовбав інфопростір, і він поїхав відпочити. Причому він про це заявив. А його родичі, типу, такі, він сказав, що поїде на дачу. І він зник. Вони такі, блядь, де ж він дівся? І пішли і заявили в поліцію. Типу, і поліція його оголосила в розшук. А як там оцей район в Луцьку називається, де купа дорогих хатів? Там ще Бандерштат. Знаєш, я постійно забуваю, але там є... Це передмістя Луцька, і там купа дорогих, шикарних будинків понабудовано, в яких ніхто не живе. Тому що це заробітчани, які, знаєш, для дітей, для родини. І там парканів нема. Там так красиво, як в Німеччині. Тобто паркан з кущиків, знаєш, будинок, двері скляні. Ну, тобто не отакі китайські, що ти не проб'єшся там. Це не фортеця, це красиві будинки, красива архітектура. Більшість будинків зі смаком побудовані. Я не жартую зараз, це передмістя Луцька. Ну, от забув, як називається. Рованці нам підказують. Як? Рованці. Рованці. І от там, може він в одному з цих будинків завис. Його шукали родичі. Може в них дача якась, ну, сарайка, знаєш, з дверима, які там можна зірвати. А він один з цих будинків. Ну чому? От у нас була жінка, в яку ми поїдемо шукати, яка залізла, читала книжки, дивилася телевізор. Може це подібний випадок. Бо там простою є нерухомість, її треба обживати, користуватися активно. Людина в стресі, поїхала відпочити, все нормально. Значить, в Луцьку запобігли ще одному випадковому вбивству, наприклад. Рома, останнє от питання в цій новині до тебе. Скажи, будь ласка, чи мріяв ти отак от сказати всім, я на дачу, зібрати валізу і все, щоб шукала, щоб навіть монастирський не знайшов. Скільки раз на день у вас виникає така думка? Якби в мене була дача, Ігор, ця думка б в мене виникала. В мене немає дачі. І тому завтра зранку я поїду в Кам'яні потоки. Це рідна Полтавщина, Кременчуцький район. Буду стрибати в басейн і сидіти в сауні. Кам'яні потоки звучить боляче. Історія трапилась колись з моїм другом. Він почав збиратись. Ну, це було тепло. Ну, як збиратись? Футболку накинув. Шльопанці, його цивільна дружина питає його там, ну хай буде... Хай буде Назар. Хай буде Назар. Ну, або хай буде Назар, наприклад. Питає. Ну, наприклад, Назар, наприклад. Куди? Каже, Назар, ти куди? А він каже, та зараз вийду хліба куплю. І поїхав на 2 тижні в Одесу.
Нормально, це мій батя. Це дуже прикольна штука, коли, знаєш, до тебе приходять, там неприємна розмова якась. І це такий шикарний так варік, коли ну, ти так, тебе ти не обтяжений якимись речами. Знаєш, зараз, хвилиночку, я повернуся зараз. Та. І йдеш, все, ти забуваєш, їдеш в інше місто, в Одесу, не знаю, там в Бучач, цілувати хрест цей нерукотворний. А уяви, чуваки сидять потім в офісі, типу, ти ж вийшов на хвилинку, та? І як довго вони сидітимуть, чекатимуть твого повернення, знаєш, а де? Знаєш? А ти телефон виключаєш, типу, все. Зараз, зараз, я почекайте хвилиночку, буквально я зараз. Я підійду зараз. Я в цю тему мені тільки пригадується новина, яка трапилась в Молдові. Якась жінка запізнилася на автобус, який їхав з Молдови, і стала цією проституткою, коротше, повією. А, випадково. Так, да, вона їхала вона хотіла на автобусі поїхати з Молдови. Вона запізнилася на цей автобус і стала путаною. Друзі, відпочивайте від роботи, щоб у вас не сталося цього вигорання, як не у так, жителя як Луцька. Не так, якщо хочете, можете і так. Це ваше життя, робіть що завгодно. Ми рушаємо до четвертої новини. А наступна новина вкотре доведе те, що українці – це творча нація. У Львівській області виправдали викладача, який за $400 зробив диплом студенту. Суд постановив, що студент не передав хабар викладачу, а оплатив його творчу працю. Не магазин добудував, а реконструкцію квартири провів. Саня, як в нашій державі трактування довільне? У нас все, що завгодно можна сказати. Знаєш, типу, ну це точно як в анекдоті, що постраждали. Ну так він вийшов і 8 разів пав на ніж. Знає. Так а що тут такого? Що, в чому новина, Ігор? Що студент виторгував знижку, бо спочатку викладач хотів $500. Я 3 семестри за $400 склав. Фу, не розказуйте мені такого. У мене взагалі горіло, коли я цю новину і щось таке читаю. Ви що? Це камінаут. Я один раз давав хабар в житті, і це була сплата 3 семестрів. Тобто 1.5 курси заборгованості академічної. Вже можна говорити, вже можна. Я вже маю диплом, я там спеціаліст. І була заборгованість $400. Ні. Брешу, 600. Тобто один семестр $200. Це всі іспити, все тобі приносять, і цим займаються, уявіть собі, так, викладачі, які там працюють досі. Я писав диплом сам, але насправді я не здивуюся, якщо там 100 разів проданий диплом. Я закінчив університет уже в 97-му році. І диплом захищав, там вже на заочку, коли перевівся, в 97-му році я захищав диплом. Моя одна з однокурсниць прийшла і читала, вона там зачитується, та частина диплому. Що вона читала, там в 97-му році йшлося про роль комуністичної партії. Ну там в неї тематика була, і вона реально це читала в голос викладачам, які сиділи напроти. 97-й рік про роль комуністичної партії. Тобто їй хтось дав старий диплом чийсь, ну... Якщо ми говоримо, як вона ж не сама це придумала, сиділи таке хуяк, типу, впало, типу, о, комуністична партія. І як ви думаєте, що її поставили, і чи там прийняли її дипломну роботу? Ну, звичайно, може ще й з відзнакою, ні? Абсолютно точно. Але причина була не в дипломі. Чому? Тепер тому що у неї був одногрупник Роман Скрипін. Бо вона була вагітна. Від? І все. Викладача. Не знаю, вона просто стояла вже така вагітна, що от зараз тут народить в цій аудиторії. І це було вирішальним моментом. Тобто один з викладачів після того заслухали цю ахінею, яка в мене волосся стало не чорне, зелене. Розумієш? Мене яйця посивіли в цей момент вперше, знаєш. І я тоді, значить, слухаючи це, і один з викладачів каже, ну, це ясно, що всі ми, значить, не без зауважень, але в вашому стані, я думаю, що відмін. Вдвох захищались. Захищались вдвох. Справедливість. На своєму захисті диплома мені чомусь здалося, що це буде дуже смішно. Я прийшов у такому світлому піджачку. Ну, такому. Футболка, світлий піджачок. І перед тим, як заходити в аудиторію, де був захист, я зняв піджак, поклав його на підлогу і попросив свого друга, щоб він таким здоровим чоботом брудним наступив на спину. От, і у мене був такий слід, як будто мені хтось на спину наступив, і я там захищався, крутився, ну, типу,
Мені здалося, це... Так. Ну і типу, знаєте, це от, що люди будуть дивитися диплом, там, декани, чи хто там сидить, вони такі, о боже, хлопчик, на нього хтось наступив, типу, ладно, плюс бал. Так і... от. Ну так, завагітніти тобі було б складніше, це правда. Ну, ви в мою віру не лізьте. І наостаночок ще одна новина про суди в Україні. Найулюбленіша наша рубрика «Суди туди в Україні». У Запорізькій області школярка судилась з батьком, бо той не давав їй сидіти у TikTok. Батько на неї постійно кричав, погрожував їй, не давав сидіти в телефоні, забороняв сидіти в TikTok, і все для того, щоб донька його займалася навчанням, а не дивилась оці от «Simple Dimple, нет попит», розумієте? От. І от ця справа дійсно дійшла до суду. Суд вислухав дві сторони, вислухав то, вислухав все, і вирішив не карати все-таки батька. Напевно, заборона сидіти в TikTok не є таким уж серйозним злочином, і, в принципі, ніяк батько того не стурбував, але сам факт, то, що судилися за TikTok, є. Що тобі, дитино, сказати? Сидять в тих телефонах, колись цього всього не було. Люди їли квашену капусту і картоплю, і по 120 год жили, і отакі пики мали. Тік-ток її не пускають. Це ви просто знаєте, це тато щось психанув, то що якби доця могла подати на тата в суд за те, що він не голиться, одригує, жере чіпси, куре, п'є пиво, коли дивиться футбол, ходить в сімейних трусах і чухає сраку по хаті, то тато присудили б довічно, я перепрошую. Просто донька не знає, що в університеті Поплавського є один факультет, де можна займатися навчанням і сидіти у TikTok одночасно. Просто вона про це не знала і забула про це сказати батьку. Якби вона знала, що існує такий юний орел в Києві, вона б сразу сказала: «Батя, ну я не сижу в TikTok, це курси, це репетиторство». А на що їм вчитися всім, якщо вони знають, що можна за 500 баксів купити диплом, а ще за 400 сесію? Чого ви чекаєте від дітей? Вони це все бачать? І це знов таки жахливо. Я вам нічого не розказував про хабарі, я нічого не розказував. Це був жарт, це був недолугий жарт. Це був недолугий жарт. На цьому треба завершувати, друзі, тому що у нас час, в мене взагалі, бачиш, часів немо і время немо. І тому треба підписатися на телеграм-канал Регіоналіті, підписатися на Скрипін.ua, підписатися на Тайтаке, на каналі Тайтаке. Не забувати донетити, патреонитися, кохатися, ставити вподобайки, писати коментарі, які погані троє ведучих, і броколі. Все, цьомки-бомки, обіймашки. Не брати і не давати хабарів.